Майже два місяці в Луцьку студенти вимагають від міської влади забезпечити їм пільговий проїзд у маршрутках. У громадській організації «Студентська рада Волині» наполягають, що Кабмін передбачив для них таку пільгу. Можливість їздити за 2 гривні 50 копійок вирішили відстоювати і в суді. Перше засідання у Волинському окружному адміністративному суді за позовом до виконкому міськради було призначене на 10 грудня. Відповідач на засідання не з'явився офіційно через участь в іншому судовому засіданні. Тому розгляд справи перенесли на 19 грудня. Студенти, які зібралися біля будівлі суду, вирішили йти до міськради. Я активіст і хотів би, щоб в нашій державі зробили для студентів такий, як сказати, подарунок навіть, я б так би сказав, щоб за 2,50 студенти їздили, бо то, що дуже зараз важко виживати в країні, самі розумієте, зарплати низькі, ціни дуже високі, дуже все важко і, звісно, це було б дуже добре. Організатори акції очікували, що до них приєднається 1000 студентів, однак зібралося близько сотні. Є законом надане право студентам їздити за пільговими цінами в громадському транспорті, але ніяких аргументів і кроків на те, щоб дати цю пільгу, ми не побачили. І відповідно, сьогодні хочемо показати, ніби що ми все-таки їх хочемо побачити. Біля приміщення Луцької міської ради протестувальники заспівали гімн України. Потім почали вимагати, щоб до них вийшов виконувач повноважень міського голови Григорій Пустовіт. Не дочекавшись бажаного, студенти сформували ініціативну групу з 10 людей, які спілкувалися з представниками місцевої влади у сесійній залі. Подобається вам це чи не подобається? Бюджет – це не те, що от воно існує, його треба для того, щоб комусь щось дати. Треба десь звідкись забрати. Так воно буває. Так не буває, що бюджет от я захотів, і від мого бажання бюджет збільшився на 20 мільйонів. Знайти компромісне рішення вкотре не вдалося. Посадовці наполягають, що в бюджеті грошей на ці пільги немає і навряд чи будуть. Студенти ж відмовлятися від своїх вимог наміру не мають.